момент побачили 3 козочок. Йдуть прямо до нас. Зараз постараємося з Дімончиком підійти і засняти. Хочеш побачити коз? Близько. Там 3 штучки. Прямо до нас йдуть. Так що, ребята, чекайте на продовження. Ребятки, і вони спостерігають. Там 3 козолі зайшло в ті кущі. Хочу Дімону поближче їх показати. Заснять теж хочеться. Ну, як вийде, ребята. Ще йшли на куропаток, наступили. Куропатки не спугали їх. Красота, ребята. Козлики.